Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІНТБ». Мене звати Ірина Шуптарська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Другий день підряд Тернопіль заміновують. Розпочала роботу Верховна Рада восьмого скликання. Аграрії з Тернопільщини обіцяють перекрити дорогу, якщо їм не віддадуть гроші. В обласному центрі покажуть фільм про митрополита Іоанна. Другий день підряд Тернопіль заміновують. Цього разу тривожний дзвінок надійшов в центральний автовокзал. Близько 11:45 зателефонував невідомий чоловік і заявив, що в установі закладена вибухівка. На місце події відразу ж виїхали правоохоронці. Всіх працівників автовокзалу евакуювали. На щастя, після огляду приміщень жодних вибухових пристроїв знайдено не було. Нагадаємо, це вже сьоме липове замінування у нашому місті за останній час. Всі дзвінки були здійснені з зони АТО. За попередньою інформацією правоохоронців, цього разу також телефонували звідти, а саме з Перевальського району Луганської області. Оновлена Рада, нові депутати. Сьогодні нарешті запрацював український парламент восьмого скликання. Урочисте відкриття зранку відбулось зі складання присяги. Після перерви новообрані народні обранці утворили коаліцію, обрали прем'єром Арсенія Яценюка, а спікером Володимира Гройсмана. Чим ще жила сьогодні Верховна Рада і як себе у її стінах почувають нардепи від Тернопільщини? Далі. Відкривали перше засідання Верховної Ради України восьмого скликання з національного гімну та хвилини мовчання за загиблими героями Небесної Сотні та воїнами АТО. Прошу вшанувати хвилину мовчання, пам'ять героїв Небесної Сотні, наших військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України, а також цивільних громадян, які загинули під час розв'язаної Росією війни проти нашої країни. Серед присутніх традиційно – президенти України, представники уряду, духовенство, журналісти та гості. Перш ніж приступити до роботи народні депутати, як і годиться, склали присяги. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу своїми підписами. Разом з усіма присягу складали й народні депутати від Тернопільщини. Представник Народного фронту Роман Заставний каже, часу на пусті балачки немає. Україна в небезпеці, тож потрібно працювати і відновлювати державу. Всі усвідомлюють те, що сьогодні держава перебуває в стані війни, і нам жодний вибір із нас не простить того, що ми будемо тратити час на просту балаканину, а не будемо діяти просто в інтересах держави. Я думаю, що це важливо. Роботи багато, запевняють нардепи, які представляють нашу область в стінах парламенту. Важливо, кажуть, не забувати про те, що головне – це слово народу. Не підвести виборців, прислухатись до їхньої думки і діяти в інтересах народу. Основна ціль кожного обранця. Ті настрої, які, з якими я йду сюди, мені їх передали люди, які мене обрали. Це є мій округ. А настрої в людей рівно однакові. Люди хочуть жити краще. Люди хочуть системних змін в країні, люди хочуть того, щоб країна почала жити по-новому, хочуть, щоб країна почала жити справедливо, з чесними судами, з чесною прокуратурою, з чесною владою. Тобто це ті сподівання людей, які вони мені передали, я з ними є тут і я маю велику надію, що ми зреалізуємо ці сподівання. А на першому засіданні депутати створили коаліцію, обрали прем'єр-міністром Арсенія Яценюка, спікером парламенту Володимира Гройсмана. Утворили також фракції. Зазначимо, до більшості Верховної Ради увійшли 302 нардепи. Ще одна втрата на Тернопільщині, цього разу в зоні АТО на Луганщині, загинув мешканець села Великі Загайці, що на Шумщині, Роман Мусій. Чоловік був механіком-водієм гусеничної машини в зоні АТО з початку листопада. Загиблому було 45 років, повідомляє сайт 20 хвилин. Товариші по службі обіцяють втілити бажання Романа у День перемоги в АТО заспівати пісню «Йшли селом партизани». Телеканал НТБ висловлює співчуття родині загиблого. Перекрити трасу міжнародного значення мають намір аграрії з Тернопільщини через гроші, які їм заборгувало державне підприємство «Укрспирт». Натомість останні запевняють, з усіма розрахуються, втім коли – невідомо. Більше дивіться в наступному сюжеті.
Перекрити автодорогу до Маново-Ковель-Чернівці мають намір аграрії з Тернопільщини. У такий спосіб представники сільгосппідприємств Чортківського району хочуть привернути увагу до своєї проблеми – претензії до державного підприємства «Укрспирт». Люди кажуть, останні не розрахувалися з ними за сировину. У жовтні, коли відновив роботу Марилівський спиртзавод, аграрні підприємства підписали відповідну угоду з «Укрспиртом». Тепер завод, кажуть люди, знову припинив роботу, а усі гроші аграрії так і не отримали. Називають і загальну суму боргу. Близько 11 мільйонів гривень. В договорі пунктом 5.2 була просьба відстрочка платежу на протязі 20 банківських днів з моменту отримання продукції на склад продавця. Ми цей пункт прийняли. Пройшло 20 днів банківських. Ми не отримували кошти. А якщо отримували, це було, в принципі, 5 тисяч при заборгованості 11 мільйонів. Що таке 5 тисяч, якщо сьогодні одне велике підприємство, дзвін, платить в місяць 500 тисяч податків? Якщо на сьогоднішній день в мене було здано кукурудзи по моєму підприємству на 688 тисяч, я розрахувала на сьогоднішній день всього 80 тисяч. Аграрії кажуть, зверталися до вищих органів влади та безпосередньо до керівництва ДП «Укрспирт». Втім, безрезультатно. Продукція, розповідають представники сільгосппідприємств, за цей час встигла подорожчати, що також нанесло їм певних збитків. Разом з тим, представники Чортківської районної ради кажуть, будуть добиватися і відміни постанови уряду Азарова, яка об'єднала всі спиртзаводи і віддала галузь в одні руки, позбавивши такі підприємства самостійності. Натомість представники ДП «Укрспирт» запевняють, розрахуються з усіма. Втім, коли – невідомо. Мовляв, не лише постачальники опинилися в складному становищі, а й саме підприємство. Кажуть, ще не розрахувалися за кредитами, які брало попереднє керівництво. Разом з тим впали і обсяги збуту продукції. Відтак, обігових коштів підприємство зараз немає. Можливо, ми могли б частину тої сировини, яка зараз заморожена, перевести на інше підприємство. Але також треба враховувати той факт, якщо зараз на Марилівку приїхати і почати забирати сировину, люди піднімуться і скажуть, що вони не віддадуть. Може бути така ситуація, що в когось більш болить, а в когось менше, хто ще може почекати. Я прошу, приїжджайте в «Укрспирт», ні, тоді давайте другим яким чином, чи наші приїдуть, але будемо в робочому порядку вирішувати питання. Спірні питання, вважають представники «Укрспирту», вирішувати методом перекривання доріг означає шкодити галузі ще більше. Аграрії ж результатом перемовин залишилися незадоволені. Відтак люди сподіваються на допомогу нового парламенту і вже звернулися за підтримкою до народних депутатів від Тернопільщини. Обрати нових депутатів та виділити кошти на потреби лікарень – ці та інші питання депутати міської ради розглядатимуть на черговій 53-й сесії. Більше про завтрашній порядок денний – далі в сюжеті. Розглянути на черговій сесії міської ради завтра повинні 188 питань, серед яких і затвердження двох нових депутатів замість нещодавно обраних нардепів Романа Заставного і Тараса Юрика. Також будуть з'ясовувати, в якій кількості працюватиме міська рада наступної каденції. Також завтра пропонується депутатам розглянути і прийняти рішення про загальний склад Тернопільської міської ради 7-го скликання, тобто наступної міської ради, яка буде працювати наступній каденції. Пропонується з метою оптимізації роботи міської ради, враховуючи досвід, який є в інших містах також, запропонувати обласній раді затвердити загальну кількість депутатів Тернопільської міської ради в кількості 40 чоловік. А ще на завтрашній сесії депутати будуть вирішувати, чи виділяти із міського бюджету кошти на ремонт палат в дитячій інфекційній лікарні, та чи потребує переобладнання газове остаткування у третій лікарні. З'ясують міські обранці питання з електронною реєстрацією. У поліклініках Тернополя є жива черга, люди приходять зранку, не можуть знати, коли їм треба прийти конкретно, змушені простоювати по декілька годин в живих чергах. Щоб це уникнути, буде створена єдина база даних по поліклініках, буде електронна реєстратура, електронна реєстрація. Людина зможе навіть в телефонному режимі чи по інтернету подзвонити, напевно, годину знати, коли може прийти. Також на сесії будуть вирішувати, чи виділяти ще одну земельну ділянку для учасників АТО. Адже тієї, що є, кажуть, у міській раді на всіх бійців не вистачає. Тому на цю сесію також виноситься проект рішення, сподіваюся, депутати підтримують. Ще один житловий масив в кількості 287 ділянок буде запропонований для затвердження, для того, щоб в подальшому ці ділянки могли отримати учасники антитурістичної операції. У завтрашньому порядку денному також питання про розвиток туристичної галузі.
Усі спірні питання земельна комісія розглядає онлайн. Відтепер кожне її засідання буде транслюватись на сайті міської ради. Про роботу в новому режимі – далі в сюжеті. Виділили з тої будівлі той заставний гараж і його продали з торгів. Я довго судився з власником нового гаражу. То було чисто спроба рейдерського захоплення. По тій причині, що людина купила 34 квадратних метра, а то, що не було оформлено, він хоч захотів забрати, будемо говорити, в додачу паровоз. Суть справи, яку розглядає земельна комісія, тепер можна дізнатись навіть не виходячи із дому. Відтепер усі засідання фахівців транслюють у режимі онлайн. І переглянути їх можна на сайті міської ради. Вперше інтерактивно розглядали три справи. Питання було щодо погодження меж, оскільки заявники виготовляють технічну документацію на оформлення документів на землю. Хто на оренду, хто на приватну власність. І там є акти погодження меж з іншими власниками суміжних землеволодінь. Та ці три суперечки, розповідає голова земельної комісії, вони так і не вирішили. Бо опоненти тернополян, що звернулись до фахівців на засідання, не прийшли. І справи довелось відкласти до 10 грудня. Та загалом, кажуть члени комісії, специфіка їхньої роботи не змінилася. Єдине, незвично працювати в режимі онлайн. Ну, не знаю, трошки хвилюємося. Перший раз. Не знаю, як відреагують наші заявники. Нагадаємо, онлайн-засідання на сайті міської ради можна переглянути щосереди о 15-й годині. Про допомогу та підтримку від мирних українців, а ще про ставлення східних жителів до військових і про наші шанси перемогти із перших вуст від бійців, що повернулись додому із зони АТО. Що в Україні розбрат через мову, а її східних жителів обмежують – неправда. І цю брехню часто розуміють самі мешканці зони АТО, розповідають Володимир Грицина та Юрій Заблоцький. Бійці кажуть, місцеві часто підходили до них і бажали перемоги. Вразило, що той, хто боїться, він все рівно підходить, каже, ви ж українська армія, хлопці, тримайтесь, слава Україні. Є на сході, каже боєць добровольчого курення УНЦО, і такі люди, що до українських бійців ставляться дуже вороже. Є люди, які підтримують, є люди, які бояться підтримувати, а є люди, які в плані пропаганди просто ненавидять, закидають, що ми приїхали їх убивати за мову, хоча пробуємо пояснити, що немає проблеми ні мови, нічого, є наша одна велика гарна країна. Боротись проти загарбників, кажуть бійці, їм дуже допомагають волонтери, які привозять на схід усе необхідне – від медикаментів та теплого одягу і аж до дитячих послань. Пояснити, які це люди. Наші серця б'ються разом в унісон. Тільки твоє захищає Україну, а моє – тебе. Бережи тебе Бог зорядно. А ще бійці обнадіюють. Жоден із тих, хто зараз воює на сході, про відступ навіть і не думає. До того ж, кажуть чоловіки, у них є всі шанси перемогти, навіть із тією застарілою технікою, якою доводиться користуватись. Хоч подекуди буває дуже складно, розповідають бійці, адже сусідня держава кинула проти нас кращі війська. До 20-ї річниці від дня смерті та 85-ї річниці від дня народження митрополита Іоанна тернополянам покажуть документальний фільм «Пам'яті святителя». Про непересічну постать нашого земляка, документальний фільм та інші заходи в пам'ять про митрополита в миру Василія Бондарчука – далі. З ініціативи Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату фільм зняли ще під кінець минулої зими. Та в силу бурхливих подій у Києві не мали змоги запропонувати його до уваги глядача. Однак владика Нестор каже, саме зараз важливо акцентувати увагу на світлих постатях видатних українців. Ще з дитинства він любив церкву, дякував, співав в церковному хорі. І, як згадую, що ще в 6 років вперше прочитав «Апостола». І потім, коли досягнув повноліття, якраз була Друга світова війна, а потім боротьба УПА проти радянських загарбників. І тодішній Василь Боднарчук разом з своїм братом Іваном, вони вступили в ряди Української повстанської армії і воювали за визволення України. Після війни за участь в УПА вони з братом відбували термін на мідних копальнях Караганди в Казахстані. Далі життєва дорога Василя Боднарчука тісно пов'язалася з церквою. Спочатку духовна семінарія, академія, згодом служіння священником на Тернопільщині та Львівщині. Далі обрання єпископом Житомирської православної церкви Московського патріархату. Наприкінці 80-х років почалася боротьба за утворення незалежної української церкви. Тоді цей рух починали виключно священники, але без єпископа вони не могли бути церквою. І вони тоді звернулися
до владики Іоанна, який перебував вже в той час на спокій, він погодився стати єпископом Незалежної Української Церкви. Останні роки свого життя і служіння він був архієреєм Української Православної Церкви вже Київського Патріархату. Владика Нестор каже, фільм про митрополита є спробою нагадати про несправедливо забуту постать нашого земляка, людини, яка боролася за українську самостійність та незалежність. В рамках заходів до вшанування пам'яті митрополита сьогодні відбулася тематична наукова конференція, а фільм презентують у п'ятницю 28 листопада в Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка, 8. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, приємного вечора та позитивних емоцій.